Звістку про скорочення тренерів дирекція «Локомотиву» отримала 15 лютого. Спочатку сприйняли за непорозуміння, нині б'ють уже на сполох. Адже з чотирма заслуженими працівниками спорту з фізкультурного клубу піде понад 1500 дітей. Це для нас дуже великий удар, але ми як адміністрація змушені виконувати вказівку начальника залізниці, не підтримуємо її, але на жаль. Офіційно на базі «Локомотиву» працюють 4 тренери, ще 30 з дітьми займаються на громадських засадах. Варто сказати, це єдиний в місті та на Західній Україні заклад, з якого вийшли сотні чемпіонів України, світу та Європи. Микола Чабан – заслужений тренер з важкої атлетики. В цей спортивний клуб прийшов на початку 70-х. Пам'ятає його відновлення, пік слави і кожен обласний, всеукраїнський чи міжнародний турнір. Куди ж діти підуть? Ви розумієте, що набрали дітей, вони не повірили в нас, що ми з ними разом працюємо. У нас є майстри спорту, 15-16 річні, чемпіони України, вже члени збірної команди вкладуть серед дітей. І ці діти зараз їм кажуть, що ви вже уходите, вас нікому не потрібно. Загалом у комплексі діє 3 професійні спортивні секції, окрім них ще десяток гуртків. Займаються на базі клубу й танцювальні колективи. Вони теж вклали свою частку слави в ім'я цього спорткомплексу. Про закриття батьки вихованців і чути не хочуть. Адже якщо не «Локомотив», їхні діти залишаться просто на вулиці. Коломиї зовсім немає дітям, де піти, можна сказати, що це один такий найбільший заклад, де дитина може посвятити якісь вільні свої хвилини, а не ходити десь там по різних двориках займатися, чим не потрібно. Я думаю, що це дуже недобре. До того часу, як я сюди прийшов, я переважно гуляв більшість на вулиці. Таке, нічим таким серйозним не займався. Коли я прийшов сюди займатися в «Локомотив», це мені дуже допомогло. Я знайшов собі ціль в житті. Я хочу стати чемпіоном. В цьому залі також займалося багато чемпіонів, ставало. Найбільша чутка про закриття болить Павла Федоровича, адже його батько в прямому сенсі цього слова поставив «Локомотив» на ноги. 30 років заслужений працівник культури та спорту Петро Федорович працював на благо закладу. Нині рідні стіни для кількох сотень дітей та тренерів – знання на державному рівні. Сьогоднішня споруда набула того вигляду, того унікального вигляду для підготовки не просто спортсменів, а спортсменів найвищого класу. Звичайно ж, підтримка нам була завжди наділялася, і відповідно це рішення просто ніяк я не можу сприйняти як зарозумне рішення. Минулого року у «Локомотиві» зробили капітальний ремонт боксерського залу. Спільно з фондом братів Кличків Федерація боксу у приміщення європейського рівня вклала 250 тисяч гривень. Ще й гасло підібрали «Спортивну Україну будуємо разом». Лише залишається питанням, для кого і як її будувати, якщо єдиний міський спорткомплекс продадуть. Всі тренери, які є на комплексі, всіх скоротити. Їх є 4, а в наказі навіть написали не 4, а скоротити 5. Тобто ще ми скорочуємо ще одну Духа Святого. На сьогоднішній день просто не даємо можливості дітям стати чемпіонами, просто українцям стати здоровими людьми. Це ні капельку тут, ні політики, нічого. Спортивний клуб «Локомотив» у Коломиї діє ще з 50-х. По сьогодні він знаходиться на балансі Львівської залізниці. Тому на рівні міста це питання вирішити неможливо. Тим паче, що проблема не лише у закритті спорткомплексу, кажуть тренери. Наразі в Коломиї немає іншого альтернативного приміщення, де помістилися всі діти. Пропонується надання приміщень старих котельів. Тобто біля 4-ї школи, десь там на Жовтневі є котельня, але там вони в страшенному стані. І щоб їх відновити і поставити хоча б приблизно на той рівень, що зараз має «Локомотив», то це треба колосальна сума грошей. Є чутки, ніби приміщення «Локомотиву» продадуть, а на місці спорткомплексу зроблять розважальний центр або готель. Якщо питання не вирішить президент чи міністр, до яких звертаються працівники «Локомотиву», спорткомплекс як такий з карти міста зникне уже за рік. Юлія Струк, Сергій Грицак для «Події» телеканалу НТК.